Слава нашому Господу! Дає можливість нам сьогодні знову нагадати про Його смерть через цю видиму заповідь. Можливо, хто вперше зібрані чи дивитися онлайн в церкві кожного місяця, при можливості ми стараємося нагадувати про смерть Господа Ісуса Христа через видиму заповідь. Чому ми це так часто робимо, або чому це треба в церкві робити, тому що це повеління Господнє. І ви знаєте, це. Нагадування про той завіт, який був Богом даний для людей, для тебе даний завіт Богом. Ти живеш на землі, можливо, в гріхах знаходиться, і, можливо, ти не знаєш, що для тебе є завіт Божий. є завіт Божий, що Бог тебе полюбив, що Бог любить тебе. Можливо, ти не знаєш, що сьогодні я хочу тобі сказати, Бог любить тебе. І це є завіт, бо Він помер за всіх нас. Віддавши своє життя, проливши свою святу кров, це є завіт в його святій крові для тебе і для мене. І ще одне таке важливе, знаєте, подія сьогодні, коли не тільки ми нагадуємо завіт Божий до нас, ми нагадуємо про свій завіт з ним. У нас також відбувся завіт з ним. Ми пообіцяли йому, ми вступили в цей завіт. Він не став одностороннім. Він став двостороннім завітом. З його сторони є завіт, і з нашої сторони. Ми прийняли умови завіту. Ми прийняли умови завіту. І ми в завіті з нашим Господом. Ми сьогодні дякуємо Богу, що ми мали ту можливість вступити в завіт з Ним через водне хрещення, ототожнивши себе в його смерті і в його воскресінні. Це як важливо. Чому це ти зробив християнин? Або чому ти зробив в своєму житті цей, вступивши в завіт з Господом? Тому що віра, яка від нього, вона дала можливість визнати, що Він є Господь. Він є Спаситель, і ти приймаєш його умови. Ти вступаєш в цей завіт. Пару слів хотів би сказати про те, що. Ісус Христос, то є Господь. Можливо, для інших людей якось по-іншому звучить, або вони знають Христа. Як ти пізнав Христа? Хто для тебе є Христос? І це питання стояло тоді, коли ще Христос був на землі. За кого мене вважають люди? За кого ти сьогодні вважаєш Ісуса Христа? Хто Він для тебе є? І... Від того, хто він для тебе є, так і складається наше життя. Так ми і живемо, так ми і поводимося, як ми його пізнали. Як ми його пізнали? Апостол Павло заради пізнання Господа відмовився від всього, те, що було перевагою для нього в його житті. Він відмовився від цього. Від фарисейства відмовився, від слави людської відмовився, від багато деяких речей він відмовився. Він міг би прожити непогано, але прожив краще, чим міг би прожити. Навіть тоді, коли його обставини так переминали, а запашність Христова була через нього. Запашність Христова була через нього, бо Він умер для гріха. Він умер, або по-іншому, він розпинав своє тіло кожного дня. Він вмирав кожного дня для гріха. Ви знаєте, коли ми не вмираємо, коли ми не розпинаємо своє тіло кожного дня, то коли наш, нас труть, то тіло зовсім має інший запах, чим дух. Тіло має зовсім інший запах, чим дух. Дух приносить, знаєте, приємність для Господа, а тіло ну, зовсім інше. І ось апостол Павло писав до Филипян такі слова: Отож, коли є яка втіха у Христі, або яка радість любові, коли є якась спільність духа, коли є якась співчутливість і милосердя, то допомніть мою радість. Він звертався до церкви, до людей, які жили в Филиппах. І не в простих умовах і обставинах він знаходився, але він говорить: коли є якась втіха в Христі Ісусі або ж якась радість. Можливо, сьогоднішня ранкова така звістка для нас, Київлян, вона не дуже була радісна. і Ми не радіємо від того, що на нашій землі розриваються ракети. Ми не радіємо від того, що гинуть люди, чи це діти, чи дорослі, чи старші, руйнуються міста і села. Ми від цього не радіємо. Це смуток приносить для нас, це тривога, це молитву підносимо до Господа, щоб Господь дав милість і захистив нашу землю. І ми розуміємо, що ми живемо дуже небезпечний час. Ми і жили в небезпечний час. Просто була інша небезпека. Ми жили завжди в небезпечний час. Хіба коли був Радянський Союз, це була безпечна країна, це не була безпечна країна. Коли стала незалежна Україна, хіба було коли безпечно жити в Україні? Ні. Але рівень безпеки буває різний. Рівень. Коли сьогодні дивитися на карту, ми лягаємо відпочивати і дивитися на карту України, то повітряна тривога по цілій Україні. По цілій Україні є небезпека. Хіба ця небезпека в повітрі, вона колись зникала, коли диявол, коли диявол і його ангели, вони діють в повітрі. Вони діють в повітрі. Вони існують, вони є. Вони були в духовному світі. Завжди була тривога, така повітряна тривога завжди. Просто деколи рівень цей для нас кажеться менший, нижчий. Такий безпечніший, і ми розслабляємося, ми стаємо безпечними християнами. Але безпека залишається завжди. Небезпека залишається завжди на землі, тому що диявол, він завжди є на землі. Але апостол Павло, він писав до християн і говорив такі слова: коли є, яка втіха в Христі, або яка радість любові. Коли є якась спільність духа, коли є співчутливість і милосердя, то доповніть мою радість. Коли апостол Павло просив про те, щоб вони могли б доповнити до його радості свою радість, то радість збільшується. Знаєте, подяка для Господа збільшується, коли люди доповняють одне одного якраз ось такими почуттями. Навіть тоді, коли у людей є смуток, і хтось розділяє цей смуток, розділяє цей смуток, не приносить свій смуток до іншого, а розділяє смуток, кого є. Смуток зменшується. Але Павло він заохочував християн, коли якась є радість, коли якась спільність, радість в любові, коли є якась спільність духа, коли якась співчутливість і милосердя, то доповнють мою радість. Так важливо, брати і сестри, коли ми сьогодні прийшли в дім молитви в кожного з нас є щось те, чим ми можемо доповнити один одного. Ми можемо послужити один одному, щоб слава для нашого Господа вона була б збільшена. Щоб ми могли б, знаєте, більше порадіти або більше е, мати е, тої вдячного серця для нашого Господа і хвалу для нашого Господа принести. І ось, продовжуючи цей текст Слова Божого, ми знаходимо, що апостол Павло звертався до віруючих людей, і він утверджував те, що звідки це можна черпати, де можна взяти і на кого дивлячись, можна мати це все? Звідки можна людина мати співчутливість? Звідки може мати людина милосердя, звідки вона може мати радість любові? Звідки людина може мати в теперішній час? Де це джерело того всього. І апостол Павло, він продовжує такі слова. Нічого не робить перекором або марної слави, а смиренним розумом один одного вважайте більшим від себе. Не про своє тільки, а також про іншого справу дбайте. Нехай у вас, всіх самі дум... Нехай у вас ті самі думки будуть, як в Христі Ісусі. Хай у вас будуть думки. Який є в Христі Ісусі? Як я можу знати, які в Ісусі Христі є думки, коли я Христа не знаю? Коли я не пізнав Христа? Але, або якого я пізнав Христа, такі будуть у мене думки. Якого я знаю Господа Ісуса Христа, такі будуть думки в мене. Ви знаєте, що дивлячись на Голгофу, ми можемо бачити Ісуса Христа, розп'ятого. Чому Він був розп'ятий? Чому Він помер? Тому що він полюбив нас. Ось його думка була, його бажання було, його таке серце було віддати себе за інших або за тих, що були ще грішниками. За нас він віддав своє життя. Це такі були думки в нього. В його були думки виконати волю Отця, прийшовши на землю. І апостол Павло далі читає, які, з якими думками він прийшов на землю, що він мав в небо і чому він прийшов, які думки були в Ісусі Христі. Який він мав бажання, який, бувши за своєю природою Богом, не вважав посяганням бути рівним Богу, тільки ж умалив він себе, прийнявши слуги, і з вигляду був як людина, здавши свідом як людина, принизив себе і був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Ось так вчинив Ісус Христос. Він мав все в отця, він був Богом, але не вважав за втрату стати людиною. І не тільки стати людиною, а принизивши себе, ще стати людиною це інше. Знаєте, ми бачимо різних людей, але він став слугою, він став рабом, він став послушним. Він до смерті хресної покорив себе. Він став слугою. Він виконував волю Отця свого. Будучи рівним з Отцем, він став слугою і виконував волю Отця. І сьогодні, коли ми читаємо пророк Ісаї, який написав в 53 му розділі, що в ньому не було ни виду, ні величі. І коли запитував він, за кого мене вважають люди, люди кажуть: це один із пророків. Він вчитель був, а хіба може бути щось добре з Назарету? Казалось би, що зможе бути добре з Зазарету, звідти не чекали люди нічого такого особливого, доброго. Але люди, які пережили в своєму житті дотик Божої благодаті і любові, вони говорили: Господь мій і Бог мій. Господь мій і Бог мій. Коли вони зустрічалися з Ісусом Христом, їхнє життя змінювалося. візьміть Захея. Владу мав, фінанси мав. Міг дозволити робити собі те, що Він хотів. Але коли зустрівся він з Ісусом Христом, Він з того дерева зліз, прийняв Ісуса Христа в домі і в своєму серці, Він перемінився. Зовсім інші бажання в нього стали, де в нього появилося милосердя, де в нього появилася любов, де нього появилося співчуття, звідки взялося в Захея це все? Коли він був митником і забирав більше, чим мав забрати, кривдив тих, хто не міг віддати, поводив себе, знаєте, нахабно. Поводив себе нахабно, він був начальником над митниками. Але коли Христос прийшов у його життя, це не просто прийшов учитель, це не просто великий Равін прийшов, чи пророк прийшов у його життя. Він побачив у ньому Ісуса Христа, Сина Божого. Він Господа побачив. І Він покорився йому. Настільки покорився, це те, що було перевагою для нього. він Перемінив все, Він повидавав все, кому биний був, в четверо навіть віддав. І ця людина стала іншою людиною, коли Господь Ісус пройшов Його життя. Так багато є місць писання, коли Господь приходив у життя цих людей. Петро він сказав такі слова. Ти маєш слова вічного життя. До кого нам йти? До кого нам йти? Він визнав його, що Він є Ісус Христос, Син Бога Всевишнього. Петро, визнавши його, хоча потім зрікався, але гірко плакав. Це визнання було всередині в нього. Він злякався людей. Він попав в такі обставини, де його плоть почало терти. Знаєте, ти був з ним, ти був з ним. Ні, я цього не знаю чоловіка. Хто він? Я не знаю. І ось проявилася плоть. Але коли вийшов Він звідти, він заплакав. Це визнання в нього було всередині. Ісус Христос то є Господь. Сину Божому Ісусу Христу потрібно було. Змінити своє перебування, змінити свою зовнішність, свій статус, стати слугою, стати рабом. Для того, щоб вчинити цей завіт, для того, щоб цей завіт відбувся. Бо він взяв наші гріхи і наші беззаконня на себе. Слава нашому Господу! Цей завіт. Іншим шляхом не міг бути подарований для нас людей. Ми не могли б прийти до Бога, ми не могли б звільнитися від наших гріхів. У нас не могли бути переміни, якби Христос не на собі ці переміни не явив для людей. Він став людиною, Він жив серед людей, Він завзнав смерті, але Він. Воскрес із мертвих. Слава нашому Господу! Він воскрес із мертвих, щоб оправдати тих, хто бір, будуть вірувати в нього як в Сина Божого, як в Ісуса Христа, як Господа. <кій> Тому то Бог високого Його повищив і дав йому ім'я більше всякого імені, щоб ім в ім'я Ісусове вклонилось усяке коліно, що на небі, на землі і під землею. І щоб всякий язик визнавав, що Господь Ісус Христос є для слави Бога Отця. Сьогодні через Господа Ісуса Христа ми можемо прославити Отця. Чому? Тому що Він нам явив себе через Ісуса, Він показав свою добрість, милосердя і любов для нас через Ісуса. І коли ми визнаємо нього. Як свого Спасителя, і Господа, то отець його підвищив і поставив вище всякої імені, щоб через нього всяке коліно, всякий язик міг поклонитися Богу Отцю. І тому, брати і сестри, сьогодні, в якої висоти досягали б люди, яку б владу вони мали, і демонстрували б її різними способами на землі. Вона є обмеженою, і ніколи вони не зможуть досягти того, тої висоти, яку має Син Божий Ісус Христос. Він, будучи Богом, став бідніший за всіх, щоб збагатити нас. Але за це Отець його підвищив вище всякого імені, щоб йому поклонилися всі. І перед Ним поклоняться всі, навіть ті, які не хотіли поклонятися. Його побачать всі, навіть ті, які не хотіли б зустрітися з ним, вони зустрінуться, як добре, що Ти і я зустрівся вже з ним. Слава нашому Господу! Чи відбулася зміна в твоєму житті, коли ти зустрівся з ним? Чи відбулося переміна образу життя, коли ти вже зустрівся. З Ісусом Христом Господом, чи Ти покорився Йому, коли ми покорились Йому, то ми чинимо Його святу волю. І сьогодні одна із таких виконань волі Його, це є участь у заповіді Його. Заповідь, коли ми беремо хліб як тіло Господа Ісуса, і беремо вино, як кров Господа Ісуса. І споживаємо, тим самим засвідчуємо, що ми. Єдині, в єдині в ньому, що ми маємо однодушність, так як апостол Павло казав, коли допоміть мою радість, щоб однаково думали, одну любов маючи, один дух і один розум. В Ісусі Христі це ми можемо мати. Через Ісуса Христа ми це можемо мати. Ми всі різні, по-різному дивимося на деякі речі. Навіть на те, що відбувається в нашій країні, сьогодні християни по різному реагують, по-різному відчувають, по різному переживають. Але в Ісусі Христі, коли ми беремо хліб і беремо це вино, ми переживаємо одне й те саме, тому що це ціна, яка була заплачена за мене це ціна, яка була заплачена за тебе і за гріхи цілого світу, це ціна. І по-іншому ти не можеш думати. Вона не змінюється навіть, якщо ти думаєш, вона не змінюється, ця ціна. Вона однакова. Але від того, як ти думаєш, це вже впливає на твоє духовне життя. Коли ми цінуємо кров Ісуса, коли ми цінуємо тіло Господа Ісуса Христа, цю заповідь, коли ми участвуємо в ній. І звертаємося, щоб Бог вже благодать. Вона направила б нас наш розум і наше серце, наш дух. То Господь робить це і приводить в нас в такий стан блаженства, стан спільності, стан церкви. Це тіло Господа Ісуса Христа, де ми всі переживаємо радість в Ісусі. Давайте ми цю радість доповнимо сьогодні один одного, благословимо один одного, побажаємо. Божої благодаті один для одного, і хай Дух Божий сьогодні буде серед нас. Тому що Господь сказав, що Він буде з нами. Сьогодні з нами. Завтра і назавжди. Слава нашому Господу!